Перевіряємо другий спосіб, як відчистити ключі від іржії. Такі ключі є. Перший раз відчищували кока-колу і відчистилися тільки трошки. 20% блискучі стали. Кладемо сюди. І оцет. Наливаємо оцет. Пройшло 24 години, як ми поставили ключі наші іржаві в воду, в оцет. Зараз будемо перевіряти. Перевіряємо, виливаємо оцет. Наші ключі. Треба трохи їх щухати чимось. Іржа злазить. О. Ідеальні. Помив ключі під водою і стали чистесенькі. Оцет 100% від'їдає іржу. Такі чисті ключі. Все. Водою помив, після того на 24 години поставив оцет. Помив і все ідеально. Кока-кола не добре.